було зображено Запорожець, правда? З усіх наших свят Різдво залишається одним з улюблених. У ритуалі його вшанування не останню роль відіграє вітальна листівка. Її попередницею можна вважати гравіровану іконку, різдвяний сюжет якої сприймається як звісточка про велику подію у святому сімействі та у світовій історії. Традиція поздоровляти поштовими картками зародилася в Англії у 1795 році. Автором першого українського різдвяного малюнка з зображенням Запорожця дослідники називають Іллю Рєпіна. Листівки з різдвяною символікою після золотого для них 19 століття потрапили під заборону у роки войовничого атеїзму. І тільки з початком перебудови слова «з Різдвом Христовим» знову засяяли на листівках. Ялинки, Дід Мороз і Снігурка, зірки та золоті кулі перекочували у нове тисячоліття. В останні роки такі листівки стали дедалі частіше з'являтися на прилавках магазинів. Останнім часом такі листівки різдвяні користуються великим попитом. І ось на сьогоднішній день у нас їх залишилося не так багато. Люди купують, хочуть привітати всіх своїх рідних, близьких святом, яке наближається. Тому їх розбирають. Хоча кількість користувачів мобільного зв'язку і зростає, та все одно, кажуть працівники пошти, листівки не втрачають популярності. Люди вітають одне одного зі святами, намагаються потішити близьких та друзів зворушливими різдвяними малюнками.